Ось таке улюблене заняття Павлика Шачка із Тернополя. Хлопчик у своїх 12 уже став найтворчішою дитиною України. Цю нагороду Павло отримав у Києві за перемогу в конкурсі на здобуття всеукраїнської премії «Диво дитина». Юний художник небагатослівний, за нього розповідають його картини. Наша з ним зустріч відбулася в шкільному класі. Павло якраз розпочинав писати свою нову картину. Малюю я з 6 років. 2 роки вчився в школі народних ремесел і з 9 років поступив в художню школу. Що найбільше тобі подобається малювати? Мені найбільше подобається малювати пейзажі і моря, будинки, кораблі. Ти переміг нещодавно у конкурсі. Яку картину представляв? Я представляв кілька картин і цю велику. Я спеціально її малював на той конкурс. Опиши цю велику картину. Це Карпати і захід сонця. Ти був в Карпатах? В Карпатах був. Це після твоєї подорожі вона з'явилася, картина? Трошки пізніше. Я був в Карпатах влітку. Хлопчик – лауреат і переможець численних всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Його роботи експонуються у виставкових залах Тернополя, Києва, Варшави та Брюсселя. Втім, попри неабиякі творчі задатки, Павло – надзвичайно скромний та відповідальний учень, зазначає директор художньої школи, де навчається юний митець. Ми живемо в художній школі, працюємо за таким принципом, що кожна дитина є талановита, бо Бог створив нас всіх на свою подобу, Він творив і ми творимо. Основна наша задача то, в принципі, зараз так, загальний мистецький, естетичний розвиток дитини. Але якщо трапляється така ситуація, як в даному випадку із Павлом Шачком, учнем художньої школи 4 класу, коли ідеальний такий збіг обставин. Дбайливі батьки, які вчасно підмітили талант своєї дитини, талановита дитина, безумовно. І коли вчасно та дитина прийшла у художню школу, і батьки довірили свою дитину подальшому для її естетичного розвитку, власне, фахівцям, педагогам. І коли є і добрий наставник, і в нормальних умовах дитина така розвивається, відповідно, тоді і стається отаке диво, коли ми можемо гордитися своїм учнем, своїм тернополянином, оскільки він прославив до певної міри не тільки свою родину, своїх батьків, школу, але й наше місто. Роботи Павлика зовсім не схожі на стандартні малюнки, які часто прикрашають стіни помешкань. Мама розповідає, що удома десятки свіжих картин. Деякі закінчені, а декотрі син намагається домалювати чи поправити. Хлопець дуже наполегливий та вимогливий до себе. Павлик малює ще з садочку, тому що, в принципі, і з садочку нам вихователі звернули увагу на те, що от Павлик малює, це не відрізнялось, не знати якої. Так, ті малюнки, вони просто були інші. І вихователі звернули на це увагу і постійно нам говорили. Пішов Павлик в школу, в перший клас, ми його дали в школу народних ремесел, він ходив, так як він був замаленький ще для художньої школи тернопільської. 2 роки він ходив, там займався. А потім з 9 років він прийшов в Тернопільську художню школу. Тобто базові знання він отримав уже тут? Так, і ці всі
грамоти, дипломи, що він отримав, які він переміг в конкурсах, це почалося все з художньої школи. Останній конкурс, участь в цьому конкурсі, як ви його підтримали? Це не була перемога якогось одного малюнка. Так як є художні конкурси, там висилаєш роботу, це оцінюють одну роботу. Це оцінювалася вся оця його праця, всі ці нагороди, ну, звичайно, і роботи, не одна робота, а загалом багато робіт, і тому це такий, це потрібно було багато наробок мати, щоб отримати цю перемогу. Це воно проходило в три етапи. Перший етап було понад 1000 дітей. Потім нас повідомили, що Павлик пройшов другий етап. Це з тих дітей відібрали 10 дітей. Ми з цього були дуже раді. От може це з цілої України. А потім Павлик війшов в трійку. Ну, трійці вже треба було їхати в Київ захищати. Перше, друге, третє місце. Це безпосередньо там сиділо журі, два ряди. 17 чоловік, такі відомі люди, Кондратюк, Ольга Сумська, Стала Захарова, Остап Ступка, знаєте, ну я всіх зараз навіть не запам'ятала. Ну, журі було солідне і кожен оцінював якось своє бачення. Тобто ваш син гідно представив Тернопільщину? Ну, я думаю, що так. Ідеї картин юний художник довго виношує в своїй уяві. За великою кількістю роботи він часто робить ескіз олівцем і відкладає полотно на потім, аби не забути мотив. Лише цього року він створив близько 2-3 десятків картин. Батьки і молодша сестричка усіляко підтримують Павлика. Підтримуємо, скажімо, всім, чим в змозі підтримувати, тому що на сьогоднішній день то не дешеве, скажімо таке, задоволення його, Павликова праця. От. Але нічого, то воно того вартує. Ну, я бачу його в майбутньому. По-перше, хочу, щоб він був порядочною, доброю, чуйною, хорошою людиною. Ну, а далі то вже, звичайно, що його праця повинна дати йому якийсь плід, думаю, що великий плід має бути з цієї його праці, тому що він є працьовитий, він і в школі добре навчається, він і старається. В кожній картині щось є заложено, його стан душі на цей час, тому що він, ну так я пару разів лодки, що кажу, ти щось намалюй. От він було так, що от я не відчуваю він цього, а деколи сам говорить. От я хочу вже малювати. От тоді йому виходить картина. Допомагає творчо розвинути здібності хлопця, знаний тернопільський живописець, шаржист, графік та карикатурист Микола Дмитрух. Каже, що Павло – один з кращих учнів за 20-річну кар'єру вчителя. Його картини не по-дитячому дорослі і наскрізь пронизані тонким відчуттям прекрасного. Про учня Павлика Шачка можна багато розповідати, але більше я не розкажу, аніж він своїми роботами розкаже. Це талановита, вихована дитина, яка багато працює, і як результат його доробок, які ми бачимо, це, до речі, це частина, мала частина тих робіт, які збереглися у приватній колекції автора. Роботи, які він насилає на виставки, вони, на жаль, не повертаються. Вони там і залишаються. І так, така їх доля. Він нещодавно переміг у конкурсі відомому, представляв також там свої картини. І як ви готувалися? Я поїхав туди, до Києва, і я був як дійсно болівальником, сидів в залі Міністерства культури України, і там було багато дітей, і діти так само відібрані з України, це одиниці, це таланти. І було цікаво їх бачити, чути, їх захист, вони боролися за першість, бо це вже була трійка в кожній номінації. І я не сумнівався, що Павлик вийде. Я вірив в те, що він вийде в переможця.
Як підтримати талант і розгледіти цей талант в дитини? Оце чи не найважче. Тому що можна талант підтримати, а можна його і знищити. І це важливо, як поводитися з такою дитиною. Ми тут в школі вчимо, так як би мовити, алфавіт, а це вже творчість, в якій він вже пішов так далеко, що дай Бог, щоб це не переривалося його цей творчий шлях, то він нас буде дивувати ще не раз. Його роботи – це імпресіонізм, вплив імпресіонізму. Він любить колір. Він вже не стільки пильнує малюнок, як він замалюється кольором, і це в нього виходить, і тут можна позаздрити і дорослим. У родині Шачків немає художників. Талант сина допомогла розпізнати вихователька дитячого садка. А професійним малюванням хлопець займається уже 4 роки. Спеціалісти зазначають, батьки мають бути уважні, адже іноді розпізнати природні здібності чи відрізнити талант від звичайного захоплення буває нелегко. Іскра створення є в кожній людині, тому що кожна людина є неповторною, кожна людина має отой дар Божий створювати. Один може створювати унікальний глечик зробити, інший може створювати неповторну квітку виростити. І тому, якщо батьки підкреслюють індивідуальність дитини і бачать, що вона може створювати, або зліпити гарного коника, або гарні узори на піску малювати, тому що ми знаємо випадки, коли із піску роблять прекрасні картини. І тому те, що робить дитина з задоволенням і в неї виходить, завжди потрібно підтримувати незалежно, чи це є ліпка, чи це є малювання, чи це є танці. І деколи дитина щось одне попробувала робити, і вона більше далі вдосконалюватися не хоче. І тому людина просто буде мати в майбутньому хобі, якщо вона захоче відпочивати, вона щось буде творити для себе. Інтер'єр вдома, буде створювати, наприклад, якісь прикраси, наприклад, для себе. От. А діти, які, наприклад, почали щось робити, і воно їм подобається, і вони просять батьків, що заведіть мене чи в школу малювання, чи на уроки танців, потрібно це підтримувати, тому що, можливо, вже сам процес навчання, сам процес творення, воно подобається дитині. І може бути, що також дитина отримала початкові здібності, і, можливо, наприклад, каже, а тепер я хочу робити щось інше. Дуже важливо з одного боку заохочувати дитину, а з іншого боку підтримати її старання. Тому що деколи, наприклад, потрібно, є дітки, які, наприклад, там на вулиці гуляють, граються, і дитина, наприклад, воно в неї виходить, але вона, наприклад, хоче гуляти з іншими дітьми. І тому баланс між тим, скільки заохочувати, а скільки, наприклад, там сказати, ну, ти вже навчився цього, більше ти цього робити не хочеш. Батьки мають бути дуже чутливі до характеру дитини. Якщо дитина імпульсивна, можливо, варта є заохотити дитину. А якщо бачать, що дитина є така і наполеглива, і трудиться, і, наприклад, багато вже дитина приклала зусиль, і, наприклад, навіть вже в неї є досягнення, і вона є така цілеспрямована. І тоді дитина, наприклад, каже, я цього вже робити не хочу. Напевно, тоді потрібно сказати, ти навчився, скільки вмів, дивися, в тебе є вже те, що в тебе виходить. Можливо, ти ще щось будеш пробувати робити, тому що деколи дитина має здібності, наприклад, там і до малювання, і до танців. В майбутньому появляються здібності до математики. І дитина, наприклад, бачить себе математиком. А для задоволення там малює і, наприклад, бігає в футбол для задоволення. І тому, напевно, розуміння не тільки здібностей, а розуміння того, який характер дитини, якраз це є підказка для батьків, наскільки потрібно приділяти уваги заняттям дитини. І тоді з кожної іскорки виросте справжній талант. Якщо вчасно виявити природні здібності дитини і правильно їх розвивати, з віком це заняття може стати професією. Оптимально проводити діагностику природних здібностей в 13 років, але можна вже з 10 років цілеспрямовано спостерігати за дитиною і виявляти ті знання, до яких вона більше має схильності, до яких вона проявляє більший інтерес. До цього віку має сенс робити акцент на всебічний розвиток дитини. До закінчення школи, коли дитина, чиї здібності були виявлені декількома роками раніше, і вона мала можливість їх розвинути, вже усвідомлено може зробити вибір, до якого вищого навчального закладу вступати і до освоєння якої професії готуватися.